Фармадол. Забудь про головний біль. І майже 8 місяців у полоні і жодної звістки. Родини бійців 501-го батальйону бригади морської піхоти благають про допомогу, щоб повернути з неволі їхніх чоловіків, які відчайдушно до останнього захищали Маріуполь від рашистської нечисті. Без їжі, майже без зброї, рятуючи в бункері на заводі Ілліча поранених, коли необхідних ліків бракувало, ніхто не склав зброї. 4 квітня батальйон захопили в полон кадирівці. І де тепер наші захисники, дружини та матері не знають. Ось це високий, да, він дуже в мене високий, в нього 1,94 м зріст, тому його тяжко не помітити. Крайня це була 5 березня, що все добре, але немає зв'язку. І відтоді телефон чоловіка мовчить. 28-річний Олексій – боєць 501-го окремого батальйону 36-ї бригади морської піхоти. До лав у друге став за 3 місяці до великого вторгнення, бо відчував, що Росія піде у наступ. І від першого дня Великої війни мужньо захищав Маріуполь разом з іншими оборонцями. Вони боронили Широкіна. І вони прийняли цю руську навалу на себе. Але з 1 березня вони були вимушені переміститися на завод Ілліча. І там їх просто, на них скидували авіабомби, що тільки не робили. Вони билися просто як титани до останнього. Та на початку квітня жінка дізналася, що її чоловік потрапив у полон. І я почала моніторити це все, і я побачила, що 4 квітня вони потрапили, увесь 501 батальйон потрапив у полон. І на відео я побачила свого Олексія. Цю світлину Катерина переглядала вже за 100 разів. На ній її чоловік разом з іншими оборонцями Маріуполя із заводу Ілліча, яких захопили кадирівці. Тоді вона ще не знала, що Олексій посічений осколками. Згодом у рашистських пабліках натрапила на ще одне фото і жахнулася. Це дуже страшно, але, наскільки я знаю, він став ще худіший. Він тут на свій вік не виглядає. Йому 28 років, але виглядає дуже погано. Про те, що ж чоловіки у полоні дуже знущаються, підтверджує військова медикиня Мар'яна Мамонова, яку разом з іншими захопили у квітні, півроку тримали вагітно в неволі. Каже, рятувати треба усіх і негайно. Чоловіків б'ють, дуже сильно б'ють. Я була неодноразово свідком того, чули, тому що і в Оленівці били чоловіки, сильно били, знущалися по 1,5-2 години, і ти чуєш ці всі, знаєте, несамовиті крики, і ти не можеш нічим людині допомогти. На свого обранця вже 8 місяців чекає і Ольга. Її чоловік теж із 501-го батальйону. Востаннє вона спілкувалася з ним наприкінці березня. Де він зараз, жінка не знає. Ми зустрічаємося з представниками нашої влади. Ми їм дуже вдячні за обміни. Але, на жаль, з нашого батальйону 267 людей потрапило в полон і 17 тільки повернуло. За цей час родини полонених об'єдналися, аби разом шукати буде якийсь спосіб повернути своїх чоловіків додому. Вони проводять мирні акції, аби нагадати про своїх оборонців, які вже 8 місяців у неволі рашистів. І кожен обмін для них – справжнє випробування. Найважче – це чекати і не знати, що з ним. Якщо я опущу руки, то хто йому допоможе? Лише за цей місяць відбулося 5 обмінів полоненими. До України вдалося повернути майже 2,5 сотні наших захисників та приблизно ще стільки ж родин бійців 501-го батальйону морської піхоти чекають на своїх оборонців удома. Ми їх виходимо, вилікуємо, реабілітуємо, але щоб вони були поруч з нами. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Єдині новини.